Робота на фермі у сезон збору розпочинається із самого ранку. Достиглу лухину збирають із десяток людей. Усі працюють у спеціальних рукавичках, аби не пошкодити ягоду. Розповідають, із одного куща можна зібрати до 1 кілограма плодів. Ми підходимо до куща і візуально видно, котра ягода доспіта. Тим більше, якщо ти до неї доторкаєшся, вона дуже легким. Ну, тільки доторкаєшся, вона вже відпадає. Це означає, що така ягода, вона спіла, без всяких пошкоджень, і її можна відкладати у основну масу ягод. Якщо ягоди відпадають, ну, тому що не можна так ідеально відбирати, відпадають і інші ягоди, ось такі, із недозрілі, так би ще сказати, ці йдуть на вторинну переробку. Після збору лухину поміщають у спеціальний холодильник охолоджуватись. Там ягода зберігається щонайменше добу. Опісля її фасують у спеціальні лотки. Працівники кажуть, процес копіткий та довготривалий. Ну, зараз ми відбираємо на експорт, вибираємо гарні ягоди, які є рівні, без пошкоджень, наприклад, без, щоб сонечко не попало, щоб не було сухості або гнилості, якоїсь дефектів. Вона йде на експорт. Це вважається хороша ягода, щоб прийняли, щоб все було добре. Загалом зелена, якщо трошки зелена, вона трошки достигає, ще собі доходить у холодильничку. У нас чисті рукавички, випрані, ми тільки в них працюємо, тому що ягода покрита ось таким от матовістю такою. І чим довше ця матовість зберігається на ягоді, тим вона довше зберігається. Робота на фермі, кажуть власники, триває цілий рік. Тут, на плантації, за лухиною неабияк доглядають. Обрізають кущі, вручну виполюють бур'ян та підживлюють натуральним добривом, розведеним із водою. Зимою обрізка йде, потім весною йде підготовка. Рослина росте у 2 етапи. Один раз ріст йде молодих пагонів, потім іще один приріст йде. І дивимося, щоб ягідка не зазнала якихось хвороб. І постійно треба доглядати. Перше обрізка треба доглядати, потім іще раз обрізка, після цього прополка постійно, щоб бур'яни не росли. Користь від такої ягоди чимала, кажуть власники. Жменя лухини покриває майже денну норму вітамінів. Окрім того, вона покращує зір та імунітет. Продукція чисто органічна, ми тут нема ніяких хімічних добрив, тобто всі препарати, які ми використовуємо, чисто органічні. Нас регулярно провіряє міжнародна організація Organic Standard, яка нам видає відповідні сертифікати. Вони приїжджають раз-два рази в рік. Вони дуже детально тут нас дивляться, провіряють, дивляться всі відповідні документи по бухгалтерії, що ми купуємо, і навіть провіряють склади, що у нас є в наявності, навіть дивляться, чи нема упаковки з якихось хімічних препаратів. Частину зібраного врожаю експортують до Німеччини та на продаж у Київ. Решту продають у супермаркетах Ужгорода. Окрім того, її можна замовити із доставкою додому.